Я вірю, що Господь хоче, це Його воля в тому, щоб ми, прийшовши сюди, залишили наші клопоти, наші переживання і справді серцем своїм прихилились до Господа. Ми щойно проспівали: «О Боже, як любов Твоя до нас чудова є». Перед нашою загальною молитвою ми будемо роздумувати над текстом, який записаний в книзі пророка Малахії. Це остання книга Старого Завіту, і ми будемо читати в третьому розділі. Поки ми шукаємо, я хочу відмітити, чи просто одну річ сказати, яку ми прекрасно усвідомлюємо. Що у всій гармонії, у всьому, знаєте, у всіх людських почуттях, є одна річ, яка також зустрічається на нашому житті, і це далеко річ, яку би не хотіли ми бачити, не хотіли би переживати, але тим не менше кожен з нас зустрічається з розчаруваннями в житті. Ми зустрічаємося з розчаруваннями, ми розчаровуємося в певних речах, напевно, дорогих речах, коли ми багато за них заплатили. Ми розчаровуємося в відносинах, які для нас дорогі. Але є ще одна річ, ще один тип розчарування, і це, напевно, найстрашніше з усіх – це розчарування в Бозі. Пророк, який звертається до народу, він звертається до людей, які розчарувалися в Бозі. І книга пророка Малахії, 3 розділ, 14 вірш починається зі слів: «Ви кажете, марність служити для Бога». Марність, порожнє це, пусте, не вартує, не гідне уваги це служити Господеві. Це був настрій народу, настрой народу. І виникають питання. Чому людина, як може статися до того, що людина прийде до такого стану, і вона скаже, що служити Богові є марно? І дві причини пророк наводить далі в 14-му вірші і в 15-му вірші. Перше, розчарування Богом настає тоді, коли людина ставить питання, чому праведним погано? Чому праведним недобре? Чому, коли я служу Господу і люблю Господа, в моєму житті стаються речі недобрі? Читаємо. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота? Який толк від цього? Що ось ми є добрі, що ми чинимо правильно і так, як годиться? Друга причина, чому людина може розчаруватись в Господі, це те, чому грішникам добре. Чому праведникам погано, і друге, чому грішникам добре? 15-й вірш каже: «А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають». Ось є пишні щасливі, так? Безбожники, яким є добре. Я думаю, ми ці речі знаємо, ми ці речі спостерігаємо, правда? Ми кажемо так: кого влада, того й правда. Хто нагліший, той, знаєте, перший десь в черзі проходить, йому багато, хто що сходить з рук. В кого тогіший гаманець, той може більше викупитися. На дорогах в кого більше автомобіль, той проїжджає швидше, для нього правила не писані. Це, на превеликий жаль, наші реалії. І ми з цим зустрічаємось, коли в щоденному житті йдемо в кабінети, щось вирішуємо, кудись намагаємось додзвонитись, коли ми шукаємо правди. І перше, знову ж таки, я думаю, для нас знайоме в нашому житті, правда? Коли приходить горе, коли приходять певні переживання, коли приходить якась біда, і ми думаємо: Господи, за що? Невже я грішніший від усіх? Чому зі мною сталося те чи інше? Але я хочу, щоб ми зрозуміли, що така постановка питання, яка приводить нас до стану розчарування в Бозі, перш за все, вона є неправильною, і більше того, вона є образливою для самого Бога. Така постановка питання, маємо це чітко знати, вона є неправильною і вона є образливою для Бога. Саме тому 13-й вірш, ось який є перед цими віршами, ось то Бог каже: «Жорстокі ваші слова проти мене». Ось така думка, ось такий підхід, це є жорстокими словами проти Господа.
І знаєте, в цьому питанні є от за такими думками, чому поганим добре, а чому добрим погано, а я, звичайно, на стороні добрих і мені погано. За цим стоїть, знаєте, те, що є один корінь в цих питаннях. І це те, що в цих питаннях чи в такому мисленні стоїть і розчарування Богом, і звинувачення Бога в несправедливості і в непослідовності. Ось в такому мисленні є звинувачення Бога у несправедливості і непослідовності. І ми, коли ось приходять такі думки, не обов'язково людина, чи ми в даному випадку, чи хтось інший, знаєте, не завжди обов'язково ця людина, вона ось залишить церкву, і кажуть, гримне голосно дверима, але ось це розчарування в Бозі, воно може мати і різні форми. І знаєте, як один казав колись, коли казали, знаєш, Бога немає в школі колись, знаєте, покажи пальцем і скажи, там нікого немає. І єврейський хлопчик каже, знаєте, якщо там нікого немає, то чого туди показувати? А якщо там раптом хтось є, то для чого сваритися? І знаєте, подібна ситуація в нас, в людей. Ми також, знаєте, якби, розумієш, проти Бога, ти не підеш, і якось воно небезпечно, але що стається з людиною? Людина з такої, знаєте, гарячої, щирої, яка любить Господа, яка свідчить, яка проголошує Божі милості, яка жертвує, людина раптом обирає таку позицію собі середнячка. Я просто буду, як всі. Я просто, знаєте, кажуть, не висовуватись, буду так, як всі. Чи мені більше всіх треба? І знаєте, щось з людиною справді стається, і людина, знаєте, вже тоді, вона перестає дивитися на Бога, як, знаєте, на, скажімо, того, ким вона захоплюється, на Бога люблячого. Людина, і це властиво людині, вона зосереджується на своєму болі. Людина зосереджується на тому, знаєте, на тому, наскільки з нею несправедливо ось доля чинить, життя чинить. Людина вже не дивиться на Бога, а дивиться на себе. І це є стан досить такий, знаєте, вже страшний стан. Людина перестає захоплюватись Богом, відповідно, людина перестає віддавати Богу найкраще. Людина просто ось так собі якось живе, знаєте, і думаючи, що так вона проживе це життя. Безумовно, нас мучить питання, Господи, чому так сталося, за що це сталося? І ми можемо приводити причини, знаєте, і правильні причини, біблійні. Живемо на землі, яка проклята, правда, через те хворіємо. Деколи Господь стукає через наші важкі обставини. Господь очищає через важкі обставини. Господь робить певні речі для слави своєї, хоча ми цього не можемо зрозуміти. І врешті-решт кожен з нас впирається в те, знаєте, що коли ось ми перерахували ці речі, нічого не стосується, нічого до нас не підходить, і ми врешті-решт можемо сказати, ми просто не знаємо. Ми просто не знаємо. І, брати і сестри, в житті кожного з нас будуть важкі моменти, неприємні моменти, походження яких, цілі яких ми, в принципі, навіть не будемо знати. І виникає питання, що нам справді робити? Чи справді нам також оголосити і сказати, Господи, знаєш, немає користі від того, щоб тобі служити. Була колись одна людина, і це не людина, не член церкви, не людина віруюча, але тим не менше була в зібранні в одному містечку, і, знаєте, молилась так, каже, Господи, я ж молилась, я просилась, а від тебе ні отвєта, ні привєта. Це стан людини. Але, знаєте, для віруючої людини ситуація має бути іншою. І коли нам важко, і коли нам боляче, і коли ми не знаємо нашої ситуації, ми повинні підняти наш погляд до Господа. До Господа треба йти, коли ми не розуміємо, і коли дійсно є велика спокуса, знаєте, розчаруватись, поставити величезні, неприємні запитання, коли є величезна спокуса закритись і, знаєте, жити до кінця своїх днів своїми невдачами, ми дійсно повинні підняти наш погляд до Бога. І знаєте, коли ось ми дивимося на інших людей, і ми бачимо, що їм краще, яка тенденція, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб востраждувала, як кажуть, запанувала справедливість, правда? Ми хочемо, щоб нарешті ми,
хороші, ми отримали від Бога все хороше по заслугах. Але ситуація змінюється тоді, коли ми піднімаємо погляд до неба. І коли ми бачимо святого і праведного Бога, і коли ми в світлі святого і праведного Бога дивимося на себе, то чого нам? Що нам тоді найбільше потрібне? Покаяння. Нам тоді потрібна милість. І це дуже важливо, брати і сестри, ми маємо ці речі знати, поки будемо порівнювати себе з іншими людьми, кращими чи гіршими. Ми будемо або в депресії, або будемо, знаєте, нести себе понад інших, або в гордості. Але коли ми піднімемо наші очі до неба, і ми будемо розуміти, навіть те, що я ще живий, навіть те, що я маю здоровий розум, навіть те, що я можу приходити ще до Господа, те, що Син Божий постраждав за мене, це велика Божа милість, і чого я найбільше потребую, це справді отримати милість від нашого Господа. Нам справді потрібно, пробачте, скажу так, признати за Господом, за Богом, Його право бути Богом. Нам потрібно признати за Богом бути, Його право бути Богом. І це потрібно не Богові, Він є Богом. Знаєте, це як сонце, яке світить, ти нічого не зміниш, воно світить. Можеш каміння кидати, можеш ракету запускати, що хочеш можна, можеш в підвалі сховатися. Сонце як світило, так воно і буде світити. Так само і Бог наш, Він є. Єдиний, суверенний правитель над усім, який чинить так, як він хоче, за волею своєю. Але для мене важливо, в першу чергу, для мене важливо, ставши перед Господом, дійсно сказати, ти є Бог. Розумію я, не розумію, приємне мені, це неприємне, ти є Бог. І коли ось людина в такому стані, знаєте, коли людина справді бачить Бога як Бога, суверенного владику, коли людина бачить себе такою, якою вона є, знаєте, відбуваються певні речі. Відбуваються певні речі, і людина тоді стає, знаєте, як кажуть, в певному стані перед Богом, і тоді Бог для такої людини має певні обітниці, і про це далі говорить текст. Змовлялись тоді один з одним і ті, що страх перед Господом мають. Тобто були зневірені, так, але були ті, які страх перед Господом мають. І прислухавсь Господь, і почув, і перед обличчя Його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має. Ось правильний стан, і Бог знає тих, хто має правильний і праведний стан перед Богом. 17-й вірш. І будуть вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ми знову побачимо різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, і тим, хто не служить Богові. Ось він стан, правильний стан людини, правильне ставлення людини до Бога, яка проходить через непрості часи, через різні, через всякі часи. Але є Божа обітниця, Бог таку людину знає. Біблія чітко, ясно каже, Бог знає тих, хто надіється на нього. Бог знає таку людину. Бог цю людину ім'я її, знаєте, є в Божому записнику, якщо можна так сказати, Бог знає їхні імена. І обітниця Божа полягає в тому, що прийде час, прийде день, коли різниця між тим, хто любив Господа і не любив, різниця між тим, хто захоплювався Господом, чи хто розчаровувався в Господі, різниця між тими людьми, вона стане явною. Тому зараз ми прийдемо до Господа в нашій молитві. Я не знаю, який стан в когось з нас, але я знаю, що кожному з нас потрібно постійно нагадувати і нагадувати собі про те, що є Бог над усім, є Бог, який є вищий за наші розчарування, за наші якісь нерозуміння. Є вищий Бог понад усе. Перед цим Богом ми схилимось на наше коліно. І дійсно будемо славити. І будемо дійсно в серцях наших проголошувати і стверджувати те, що Він є Бог, владика над всім. Ми прийдемо до Господа з глибокою покорою, тому що Він є володар усього. Ми прийдемо, прохаючи про милосердя, тому що милосердя і прощення Господнього – це те, що кожен нас сьогодні потребує. І справді прийдемо з серцями люблячими і посвяченими –
тому, щоб, незважаючи ні на що, ні на жодні обставини, ми міцно, міцно тримались нашого Бога. Амінь. Схилимось до Бога, перед Богом на коліна.